Джерело науки є рідна школа, вона є чарівною скарбничкою пізнання, відкриває дітям простори до знань. Але що таке школа без вчителя? Саме школа вчителем сильна. В актовій залі Тисменецької загальноосвітньої школи відбулось підсумкове районне свято «Вчитель року 2012». 18 педагогів з Тисменецького району взяли участь в обласному конкурсі. «Вчитель року», тож на цьому святі звучали слова вітань для переможців та лауреатів обласного конкурсу, які гідно представляли наш Тисменецький район. Вчитель щодня несе певну вахту на кораблі, назва якого школа. Приємну місію нагородження переможців конкурсу грамотами, грошовими преміями здійснили голова Тисменецької районної державної адміністрації Ігор Овчар, голова Тисменецької районної ради Володимир Семенів, голова районної профспілкової організації вчителів Франя Мединська. Адже ви ті люди, які вирощуєте, виховуєте, піклуються новим поколінням. І ваша праця дійсно неоцінена, тому що вона буде оцінена, але з роками, коли ці ваші вихованці виростуть, стануть людьми і будуть продовжувати ту роботу, яку починали наші діди, прадіди, а ми продовжуємо. Я хочу вам побажати сьогодні першого міцного здоров'я, добра, злагоди в сім'ях ваших. Бо як буде там порядок, то і з творчою наснагою ви будете йти до роботи. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні на цьому заході, оскільки десь я мав бути вчителем, але доля сталася чи склалася так, що жодного дня в школі не був. Не знаю, добре це чи не добре, але я шанував, шаную і доки буду на цій землі, я шануватиму працю вчителя, тому що знаю, який легкий цей хліб. Я щиро дякую вам всім за те, що ви взяли участь в обласному конкурсі. Я так дивлюся, ми маємо тут депутатів районної ради фактично всіх політичних фракцій, так? Так, то давайте ми так домовимося, що сесія районної ради на наступний рік закладе мінімальну суму, мінімум 5 тисяч тому вчителю, який стане переможцем обласного конкурсу «Вчитель року», незалежно з якого предмету. Мить, коли окрилений філолог прорікає, пишемо диктант, а рішучий зауч п'є на сполох, кинь шпаргалку, розвивай талант. Як фізкультурник самі чами марить і кличе всіх на стадіон, а як без мід, тобі ще застав, навіть узимку бігти марафон. Я пам'ятаю мить, коли учитель етики тарілки і вилки з дому приволік. Як вчена з того правила естетики, але запам'ятати всіх ніхто не зміг. Крім слів вітань нагороджень, в цій залі звучала гарна українська пісня для вчителів, адже без вчителя неможливий рух вперед, неможливий прогрес суспільства.